У чоловічому фіналі стосунки між собою з'ясовували команди Сум та Сумського державного університету. За їх протистоянням уважно стежить невеличка армія вболівальників. Найактивнішого з них чути здалеку. Любов входить у трійку кращих вболівальниць України. Цей титул жінка отримала заслужено, бо вже багато років лишається вірним 12-тим гравцем для своїх спортсменів. Дуже переживаю за команду Сумського державного університету. Дуже їм допомагаю, скажімо так, психологічно. Ну, я думаю, що вони зрівно на Україні кращі. Чи то глядацька підтримка зробила свою справу, чи злагоджена командна гра, але перемогу у матчі святкують політехівці. Фінал вийшов яскравим і безкомпромісним. Боротьба точиться за кожен м'яч. Ті, кому за 50, демонструють на паркеті зовсім юнацький запал і жагу до перемоги. Приблизно за годину волейбольних баталій стає відомий результат. Команда викладачів обіграє Суми за рахунком 2-1. Не вистачило здоров'ячка, трошки не вистачило. А так, взагалі, вони немного зіграні, ми отримали удовольствие, і люди, і ми отримали удовольствие. Но головне, як говориться, участие. Мені, кстати, вже 62 роки. І на протязі останніх 45 моє життя пов'язане з волейболом. Такі турніри обов'язково потрібні, тому що спорт, волейбол – це здоров'я. Окрім оздоровчої, у турнірі ще одна місія – духовна. Свою гру спортсмени присвячують нашим землякам, бійцям 27-го реактивного полку, загиблим і тим, хто нині на передовій. Приємно, що саме така жива людська пам'ять о наших воїнах зібрала сьогодні тут людей, і що люди пам'ятають. Вважаю, що ветерани цієї прекрасної гри показують урок нашому і громадянському обществу, і нашій новой власти о том, что только командная игра и слаженная командная игра может привести к победе. Подібні турніри пам'яті – перша та не остання ластівка, обіцяють організатори. Ми запланували ще провести в грудні жіночий турнір, благодійний турнір ми його зробимо, теж присвячений нашим землякам, які воюють в зоні АТО. Взагалі, напрямок діяльності федерації нашої – це, безумовно, підтримка дитячого, юнацького волейболу, волейболу майстрів і, безумовно, підтримка ветеранського волейболу. У підсумку змагань золото і срібло дісталися командам з обласного центру, а от бронзові нагороди повезуть додому тростянецькі ветерани волейболу. Окрім чоловічої, відзначилася їх жіноча тростянецька команда, яка здобула на турнірі перемогу. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ.